Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програми «Очасно». Вітаю вас. В студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Росія збільшила вдвічі кошти на реалізацію у Придністрові соціально-гуманітарних проєктів. Придністровське зерно вже вийшло на світовий ринок, а Кам'янський район побив рекорд з показника врожайності зернових. Декада підвищеної турботи. З 1 по 10 вересня в республіці триватиме акція «Увага, діти!». Росія, Придністров'я – новий етап економічної, соціальної та гуманітарної інтеграції. Публічні слухання на цю тему пройшли вчора в Тирасполі. У форумі взяли участь керівники уряду та Верховної Ради Республіки, а також експерти з Придністров'я, Росії, України та Молдови. Сьогодні збереження Тирасполя і Москви йшлося на форумі набуває нового формату. Придністров'я прагне стати частиною євразійських інтеграційних процесів. Євразійська інтеграція, на наш погляд, є найбільш ефективною і перспективною відповіддю на кризові явища зовнішнього і внутрішнього порядку і служить найпотужнішою основою для ефективного соціально-економічного розвитку. Росія підтримує євразійську інтеграцію Придністров'я і допомагає модернізувати соціальну сферу. Наприкінці минулого року у Москві була створена некомерційна організація «Євразійська інтеграція». За її лінією Придністров'ю вже передані 8 автомобілів швидкої допомоги, закуплена комп'ютерна техніка для Держуніверситету. А до кінця наступного року у республіці збудують 12 соціальних об'єктів. Председатель правительства сообщила о том, що виділені 60 мільйонів доларів на реалізацію програми – це перший транш. Сьогодні я можу цю цифру підкоригувати. Виділено 120 мільйонів доларів. Вони знаходяться на рахунку організації та заплановані на реалізацію цих проєктів. Такі вкладення, говорили учасники форуму, свідчать, що Росія має намір надовго залишитися у Придністров'ї. Проте на шляху євразійської інтеграції є її проблеми, зокрема невизнаність республіки і відсутність спільного кордону. Звісно, дуже важливо сьогодні нашим експертам. Якщо режим вільної торгівлі для Придністров'я Росія збереже, а такі шанси великі, в цьому випадку наші товари на російському ринку будуть в більш привілейованому стані, ніж молдавські та українські. На форумі зазначили, якщо Придністров'я хоче стати частиною Євразійського Союзу, потрібно шукати нетрадиційні форми участі, створювати спільні підприємства, надавати пільги російським інвесторам і збільшувати їх присутність в економіці республіки. Цього року кам'янські хлібороби домоглися найвищої в республіці врожайності зернових – більше 40 центнерів з гектара. Тепер аграрії хотіли б як вигідніше реалізувати продукцію. Напередодні вони підбили підсумки жнив і обговорили всі актуальні питання. Сільгосппідприємство «Кам'янський колос» стало лідером у районі з вирощування зернових. Аграрії цього підприємства зібрали близько 16 тисяч тонн з середньою врожайністю 52 центнери з гектара. Озимий ріпак – 25 центнерів з гектара – теж їх заслуга. Гідні результати змогли отримати завдяки новим технологіям. Ми закупили комплекс добрив, було проведено 3 підживлення пшениці. Також було закуплено насіння високого ґатунку. На окремих полях ми змогли отримати до 70 центнерів з гектара. Зборка цього року тяжеловата була. Жнива цього року були важкими, працювали зранку і до ночі. Добре, нова техніка виручала. Якби зі старою, то б не встигли впоратися. Адміністрацією були створені всі умови для роботи – і обіди, і вечері. Помитися було де і відпочити. Але високий врожай не особливо радує аграріїв району. Великий вал спричинив зниження цін на вирощену продукцію. Тому більша її частина поки в засіках сільгосппідприємств і фермерів. В цьому році вже наша продукція. Цьогоріч наша продукція вже вийшла на світовий ринок. 10 тисяч тонн нашого придністровського зерна вже у Великобританії, 3,5 в Італії. Якщо там визнали нашу продукцію і якість їх влаштовує, ми повинні в цьому напрямку працювати. З кам'янських полів намолочено понад 30 тисяч тонн зерна. Як у старі добрі часи, в районі вшановували тих, чиїми стараннями врожай зернових був прибраний в строк із найменшими втратами. Столиця продовжує підготовку до Дня Республіки. До свята вулицями міста вже розвісили різнокольорові прапори, перевірили і відремонтували електрогірлянди. Попереду ще багато роботи. Зокрема, потрібно встановити на центральній площі міста сцену і трибуни, а також визначити, де розташовуватимуться вуличні кафе та виставки-продажі.
проходити масові. Будуть проходити масові гуляння в центральній частині міста та по провулку Набережний. Буде задіяно вулиці Луначарського 25 жовтня Шевченка. Тут розгорнуться подвір'я і виносна торгівля. З 11 ранку працюватимуть національні кухні на подвір'ях. Підготовка до свята включає репетиції військового параду. Тому 28 серпня з 16 до 19 години площу Суворова буде перекрито. Водіям доведеться їхати в об'їзд. 31 серпня з 8.30 до 11 ранку транспорт також буде рухатися лише паралельними вулицями. Дещо обмежено буде рух в центрі і через ремонт доріг. Ведуться роботи на двох головних перехрестях міста. Це перетин вулиць 25 жовтня Шевченка і Шевченка Карла Ліпкнехта. Там повністю знімається і перекривається дорожнє полотно. Все буде завершено до Дня Республіки. Тобто жителям і гостям міста дорожні роботи не завдадуть незручностей. До свята робочі мають ще забезпечити електропостачання і озвучування центральної трибуни і Майдану Суворова. Також на центральних вулицях міста планується встановити додаткові сміттєві контейнери та біотуалети. На черзі новини з України у традиційному відеогляді. Не допускати проблем на митниці для імпортерів намагатимуться Росія та Україна. Про це у Москві домовилися Микола Азаров та Дмитро Медведєв. Розмовляли наодинці майже 2 години. Потім було засідання у розширеному складі за участю членів урядів. Детально про результати перемовин не оголошували. Відомо, що сторони зосередились на пошуку можливих шляхів взаємодії двох держав у контексті майбутнього підписання Україною угоди про асоціацію з ЄС. Київ і Москва повинні вирішити, як їм у цьому разі цивілізовано поводитися, щоб не було ніяких торгових воєн та ускладнень. Підписання договору про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом та співпраця з Митним Союзом підвищать геополітичну роль України. Про це заявив Леонід Кожара під час українсько-японського засідання міністрів закордонних справ. За його словами, це дає перспективи розвитку співробітництва України з усіма країнами світу, зокрема і з Японією. Україна і Японія мають намір проводити спільне космічне спостереження за Чорнобильською зоною і Фукусімою. На Полтавщині горять торфовища. Загасити полум'я пожежники не можуть уже протягом кількох днів. Вогонь знищив 6 гектарів сухої трави і торфу. На 3 гектарах займання локалізували, але навіть залиті водою вони продовжують тліти, повідомляють рятувальники. Увага, діти! За кілька днів для водіїв усієї республіки буде введено особливий режим руху, який вимагатиме від них максимум уваги, особливо поблизу навчальних закладів. Щорічно з 1 по 10 вересня з метою зниження дитячого дорожньо-транспортного травматизму проводиться профілактична декада. У період проведення декади співробітниками Державтоінспекції у загальноосвітніх установах міста будуть проведені лекції та бесіди з безпечної поведінки на дорогах та додаткового вивчення правил дорожнього руху. На дорогах республіки вводиться особливий режим руху. Всім водіям транспортних засобів в денний час необхідно їхати з вімкненим ближнім світлом фар для додаткового привертання уваги пішоходів. Співробітники Державтоінспекції нагадують про правила безпечної поведінки на дорозі. Дітям якомога більше повинні розповідати і самі батьки. Інспектори настійно рекомендують пройтися з дитиною від будинку до школи, звернувши увагу юного пішохода на ділянки дороги, де він повинен бути вкрай обережним. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 28 серпня очікується мінлива хмарність. В день короткочасний дощ, місцями сильний, можлива гроза. Вітер східний 6-9 метрів за секунду, при грозі поривчастий. Температура повітря на півночі республіки вночі 13-15 градусів тепла, в день 24-26 вище нуля. У столиці вночі 14-16, в день 25-27 з позначкою плюс. Атмосферний тиск в межах норми.